Нарешті відбулося. Погрози про знесення МАФів втілюють у життя. Сьогодні група активістів та представників міськвиконкому перелякала кіоскерів на кількох центральних площах. Поки що обійшлося без бульдозерів, але торговці отримали справжній стрес у вигляді приписів з вимогою за 7 днів прибрати МАФи геть. Ось так закон та порядок із юрбою активістів та преси розпочав свій марш по вулиці Глінки. Останнім часом саме тут пустили коріння кілька споруд, які вже й мафами не назовеш. Тож представники нового департаменту споживчого ринку діяли досить рішуче. Роздавали приписи направо і наліво. Пожалуйста, з попередженням і поставте підпис возле вашої фамілії, а то, що ви просто перебудете попередження. У цих паперах вимога прибрати незаконну споруду власними силами та коштом у 7-денний термін. Прибрати збираються ті кіоски, на які надійшло найбільше скарг. Конкретно на ці поскаржилося 60 студентів театрального коледжу. Чи то студентів ображали за високі ціни, чи дражнив апетитний запах випічки. Але з коледжу до міськвиконкому надіслали офіційний лист із проханням щось вдіяти із активною торгівлею, яка процвітає в цьому жвавому місці. Так що сьогодні кулінарам довелось віддуватися. Я хазяїн, я не хазяїн. Зафіксували факт вручення предупреждення? Звісно, сьогоднішній десант спілкувався із найманими працівниками, а власники цих споруд спробують все одно повернути ситуацію по-своєму. Не варто думати, що це якесь дрібне підприємництво. Мафи ставлять не останні люди в місті, а потім їх здають в оренду через агенції. Тож справа ведеться дуже зухвало. Це письмо передати вашому руководителю, якщо він є. Є, звісно. А чому ЧП тоді не вирішили? Он еще раз предъявить документы? Да, Дніпропетровський городской совет управления торговли. Спершу здавалося, що десант спрямований виключно проти булочних. Але на привокзальній площі та вулиці Боброва офіційні приписи отримали кіоски із ковбасою, м'ясом, квітами та будь-чим. Ми не по названням смотримо, ми смотримо по тимчасовим спорудам. Погрозливі документи нині роздавали у 10 міських локаціях, з яких отримано найбільше негативних відгуків городян. Сьогодні знаряддям праці стала папер та липка стрічка, але за тиждень можуть задіяти важку техніку. Якщо в течение днів, 7 днів, не виконується предписання, відповідно, ми маємо право з допомогою департаменту споживчого ринку та сфери послуг провести демонтаж тих споруд самостійно. Чи справдяться ці погрози, дізнаємось за тиждень. Нова міська влада неодноразово заявляла, що має намір прибрати близько 20% мафів. Із власниками інших хочуть домовитися про умови співіснування та платежі, які, може, все ж таки дійдуть до міського бюджету. Марина Дудник, Олександр Курилець, Євген Хисний. Новини 11 каналу.